Дякую. Шановний український народе, шановні колеги, я хочу пояснити вам сутність тієї афери, яку влада сьогодні намагається провести разом з олігархами і заставити українців платити навіть за те, що вони не споживають. Вводячи оцю абонплату за газовий лічильник, хочуть заставити платити за газ навіть тих селян, які вже на дрова перейшли назад в 90-ті роки через ці драконівські тарифи. Це є абсолютно неприйнятно. Друга позиція. Ця, навіть якщо б сума була однакова в газовому тарифі і оцієї абонплати, то це був би шалений удар по українцях, оскільки ці витрати не покриваються субсидіями, на відміну від газового тарифу. Ця абонплата не підпадає під субсидії. Третє. Коли влада каже, що витрати українців не зростуть, вони брешуть. Витрати величезної кількості населення в Україні зростуть. Особливо найменш соціально захищених верств населення – пенсіонерів, селян, тих, хто сьогодні економить кожну копійчину на одязі, на їжі і на ліках. Більш того, згідно цієї схеми, яку пропонує Дмитро Вовкін НКРКП, бідні заплатять за багатих. Бо дійсно, за новою схемою будуть такі, які будуть платити менше. Це ті, хто використовують на опалення своїх величезних будинків тисячі кубічних метрів газу. Вони зекономлять 10%, але велика частина українців заплатить більше в рази, до 5 разів для окремих категорій українців зростуть ці витрати. Крім того, ці кошти підуть олігархам. Ви подивіться, 24 мільярди гривень заклали додаткових надходжень до облгазів. Це пропозиція щодо, по суті, щодо нищення села. Більш того, НКРКП через 3 роки планує підняти ще практично в 3 рази цю плату. Тому жодним чином не можна її приймати, відмінити постанову НКРКП і відставка Вовка НКРКП, бо це не перша їх афера. Я прошу